Давня весна. Була весна, весела, щедра, мила. Промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила. За нею слід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло. Зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всі несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і у тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним перелинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.